Ти не будеш читати? Вибач, жалісно. Давайте щось веселе, так? Ну, Заза назвав свій вірш «Его», а я називаю його «Мінус 140». Дякую. Весела така хороша пісня. Вийшла. Заза на вірша, це одного такого. А, Хрися, ти теж пиво, ми бачимо на фотографії. Ага. Блін, ми втопились папірець. Це на щастя. Треба розбити тепер на щастя. Просто нас дуже мало, і я не хочу.